План розробки програм для працівників мав би на цьому і базуватися, що перш за все ми дбаємо про безпеку і стосунки. Тобто дуже важливо щиро цікавитися тим, що відбувається в людини, чи вона в безпеці. Зараз дуже багато хто пише, як ти, чи ти в безпеці, та бажають мирного неба, бажають безпеки, що раніше в нас не спостерігалося, і люди самі понять те, що для них важливо. І стосунки, тобто що стосунок – це контакт. Тобто контакт має бути щирим, інакше це не спрацює. І я чула історію там одної моєї знайомої, яка в IT працює, коли в неї менеджер поцікавилась, а як ти, вона з Харкова якраз втікала, бо якраз почалося активне бомбардування, початок війни, Москва-Експрес. Як ти, чи ти можеш знайти собі безпеку? Вона каже, да, якраз зараз цим займаюся. Вона каже, ага, окей, а чи ти в понеділок зможеш працювати? Ну, тобто, так не можна робити. Потрібно зробити, напевно, все ж таки, спершу безпека і стосунки, а, добре, рада за тебе, тобто щось, що підтримує людину, потім ми стабілізуємо і інформуємо, тобто ми говоримо так, ти в стабільності, гаразд, ти там вже є на місці, я тебе хочу проінформувати, що в нашій фірмі відбувається те-то і те-то, наша організація робить зараз так-то і так-то, і лише після того переходити до мотивації і продуктивності, бо інакше ми ще раз стресуємо людину, бо вона втрачає контакт з нами. І, власне, будь-які програми, які підбирати, то вартує базувати на цьому. І також можу вам сказати, що зараз дуже багато фірм поверталися до нас в студію, власне, актуалізуючи і ті, які, з якими ми раніше працювали і продовжували працювати, ті, з якими перервали співпрацю, і деякі нові, власне, щоб забезпечити цю безпеку, стосунки, стабілізацію, інформування і підтримати відповідну продуктивність людей. І це дуже важливо, навіть якщо людина не звертається до вас, щоб вона знала, що до вас можна звернутися. Так? І програма важлива на організації не завжди, щоб всі працівники будуть звертатися, але що вони знають, що їм це забезпечують. І це насправді дуже круто. Чи є по цьому питання, чи ми можемо рухатися далі? Я думаю, давай рухатися далі. Гаразд. І що ж ми маємо зробити з вами? Власне, оце твоє питання, Анна, на рахунок того, де є та межа, де ми маємо спрацьовувати десь трішечки як психолог, власне, як кризовий психолог, ще раз орієнтую. А де вже закінчується межа наших компетенцій. І так зразу скажу, що якраз експерт визначається тим, що він знає, де є межі компетенції, де він вже ставить межу і каже, ні, я в цьому не компетентний. І, власне, це якраз і є ця кризова інтервенція, і вона є актуальна як зараз. Так само, якщо ми менеджуємо працівників у мирний час, на них щось трапилося. Тобто, по суті, ми робимо щось, щоб забезпечити потреби людини у плані життя, здоров'я і соціальний статус. Тобто, це все насправді, що потрібно людині. Життя, зрозуміло, так? Чи ти маєш де жити, чи ти в безпеці, чи ти маєш що їсти, здоров'я. Тобто, якщо людина скаржиться на здоров'я, чи щось їй потрібно, то все-таки дуже важливо на це зважити, бо інакше вона, власне, втратить контакт з тим, хто би мав за це подбати, поцікавитись. І соціальний статус, тобто людина мусить розуміти, що вона є повноцінним членом суспільства, що нею пишаються, що до неї дуже добре ставляться, що вона є важлива. Так? І, по суті, це все, що потрібно. Яким чином ми можемо це зробити? Як ми маємо допомагати близьким? Бо насправді, коли ми допомагаємо так близьких, ми їх і вчимо, і тоді вони будуть так само підтримувати і нас. Це таке правило 3С, я дуже його так скоротила, щоб було зрозуміло і запам'ятовувалось. Тобто правило 3С говорить, що ми маємо просто спостерігати і звертати увагу на ситуацію, коли виглядає, що там стан людини змінився, поведінка людини змінилась, і тоді вже підходити і питати, чи тобі потрібна моя допомога, чи там ти дозволиш мені чимось допомогти, чи маєш потребу. І коли ви, власне, так підходите, то дуже важливо сформулювати собі текст наперед. Так? Тобто подумати, що ви скажете, для чого ви скажете, до чого це має призвести. Далі ми слухаємо. Йдеться про активне слухання. Власне, коли ми слухаємо, щоб почути людину. Не особливо, безоцінково і також не навчаючи жити. Просто пробуємо підтримати, навіть якщо, наприклад, ми не згідні з тим, що людина говорить, а вона в якомусь стресі, то ми завжди можемо погодитися з емоціями людини, що так, це ситуація, коли всього забагато, може дістати, навіть якщо, наприклад, її план, ми не згідні з планом, наприклад, людини там,
хлопнути дверима і звільнитися, так? Але коли ми погоджуємося з емоціями людини, ми таким чином допомагаємо її критичному мисленню. І повірте, якщо ну, в більшості переважної ситуації, якщо ви розпитаєте людину ще раз і ще раз і ще раз по ситуації, тобто три рази, що вона вам розказала, швидше за все вона знайде більш раціональне рішення. От. Ну і можна поцікавитися подальшим розвитком ситуації, що вона планує робити. І тоді, коли ми бачимо, що їй потрібна наша допомога вже, тоді ми скеровуємо, пропонуємо свою допомогу чи інформуємо. І інколи так ми можемо м'яко запропонувати, звернутися до якогось фахівця і там сказати, ти знаєш, я чув, що там є хороший, там, наприклад, лікар, якщо потрібна медична допомога, чи психолог, чи консультант, чи юрист. Ось. І це все, що насправді ми повинні робити, як кризові психологи, кризові інтервенти, якими ми так чи інакше змушені бути в житті, навіть не коли воєнна ситуація, а коли відбувається просто в людини якийсь стрес. Угу. І що ж таке стрес? Ну, перш за все, стрес – це, власне, тут теж невеличке визначення, просто щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Це така неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію подразник ззовні, яка перевищує норму, а також відповідна реакція нервової системи. Ну, саме важливе, що ви з цього маєте зрозуміти, це неспецифічна реакція і на сильну дію, так? Неспецифічна реакція – це йдеться про те, що ми не можемо передбачити, на що зреагує людина. Тобто на рівні соціальних процесів ми можемо передбачити навіть ту саму апатію в суспільстві на великих вибірках. Але жоден психолог не може так стопроцентно передбачити, як зреагує людина, тому що неспецифічна реакція. Тобто, от уявіть собі, що ви йдете по вулиці, і на зустріч вам йде ваш такий близький друг, з яким ви, в принципі, там регулярно там раз в півроку, раз в три місяці ходите на каву, у вас дуже класні стосунки. 15 метрів він доходить до вас, потім розвертається, іде зовсім в іншу сторону, там переходить дорогу. І ваша перша думка, так? І з того, що я проводжу там на тренінгах цей приклад, то думка може бути, і я не дуже хотіла його бачити, або, боже, який він зверхній, ну, то ж треба так зі мною вчинити, або, може, в нього поганий зір, або, може, він задумався, або ж, наприклад, в нього щось трапилося, або йому хтось про мене щось розповів, він не хоче мене бачити. І, власне, оце якраз є і неспецифічна реакція організму. Тобто, наша індивідуальна реакція буде визначати, що для нас стресово, а що ні. Тому ми маємо підійти до людини і спитатися, людину, що тобі є. Тобто, я помітила, що ну, наче щось змінилося, чи щось трапилося, і тоді людина може вам розказати, що в неї за неспецифічна реакція, бо ми можемо не знати, що її насправді зачепило. І тоді ми не зможемо їй допомогти, тому що наші фантазії, вони швидше за все будуть неточними. Ну і сильна дія подразник, тобто, якщо ми бачимо, що людина реагує на щось, то вернусь зараз від цього слайду, тобто ми бачимо вибухову реакцію, і ми можемо розуміти, що щось відбулося, і що це було сильно. І, власне, там у мене була ситуація, коли дівчинка-волонтерка зайшла, і вона дуже сильно плакала. Я думала, що вона почула щось від когось, ну, переселенців, так що біженців, щось почула якусь історію. Але виявилося, що і зрозуміло, що це викликало сильний стрес. Я ще не знала, що, але виявилося, що, наприклад, вона ще не дізналася, що її будинок вибухнув, і там, можливо, були її батьки. І, відповідно, ми бачимо цю стресову реакцію, і це для нас вже достатня причина підійти і спитати, що з тобою сталося. Але людина може мати різні стресові реакції, тобто це якраз індивідуально, вона може бути в ступорі, наприклад. Тому про стресові реакції ми маємо судити по тому, що її поведінка різко змінюється. І якщо вернутися до попереднього слайду, дивіться, що нам важливо про себе знати, бо це так само стосуватиметься і інших людей. Річ в тім, що в нас завжди є ситуативна тривога і особистісна тривога. І, власне, доплюсовуючись, додаючись одна до одної, буде та тривога, той стовпчик червоної тривоги, який ми відчуваємо. І тут дуже важливо розуміти і, виходячи, власне, з цієї простої схеми, приймати рішення, що робити зараз. Є у вас можливість там розбиратися з особистісною тривогою чи ні? Чи, можливо, хоча б за рахунок ситуативної тривоги ви стабілізуєтеся, чи стабілізуєте людину, і цей червоний стовпчик впаде? Бо людина така істота, що, власне, ми маємо насправді не одну, а дві тривоги. І одна зв'язана з ситуацією, і це те, на що буде реагувати і людина, і тварина, тобто голосний звук, якийсь удар, чи крик, чи там, наприклад, яскраве світло, чи щось незрозуміле, що трапилася ситуація, викличе тривогу.
Особистісна тривога – це та тривога, яка якраз є неспецифічною реакцією, тобто на що включаюсь саме я. І хтось буде включатись на критику сильно, для когось критика буде на щось в порядку речей, бо він сам себе критикує. Хтось буде включатися на ігнорування, а комусь і так добре, що не чіпають. Це якраз і є особистісна тривога. Ситуативна тривога – це, пояснюю так, це тривога, яка пов'язана з ситуацією. Наприклад, якщо навколо всі люди в якійсь там паніці незрозумілі, це буде ситуація панічного стану людей, і я, ймовірно, буду піддаватися теж емоційному певному зараженню. Але якщо мене там перемістити в якусь спокійну кімнату і сказати, що люди просто там злякались чогось, але насправді все гаразд, то ситуативна тривога спадає, і відповідно, якщо моя особистісна тривога в цьому місці, я не переживала там, наприклад, якихось панічних атак, або, наприклад, я довіряю тій інформації, яку мені говорять, а вона теж впаде. То якщо, наприклад, я не довіряю людям і мене перемістили в безпечне місце, але я думаю, що вони спеціально мене перемістили, тому що в мене вже була схожа ситуація, моя особистісна тривога нікуди не дінеться, тому що я не довіряю, так? І відповідно мене забрали в ситуацію спокійно, але емоційно моя тривога, ні, що там сталося, ні, я мушу перевірити, ні, будь ласка, докажіть мені, доведіть мені, що там все в порядку, так? Вона буде триматися. Особистісна тривога – це може бути страх оцінки, чому може бути щось з дитинства. Дякую дуже. Мар'яна, питання. Я часто зараз бачу, не знаю, чи це напряму пов'язано з цим слайдом, але мені отакий одразу контакт з цим слайдом, коннект такий з'явився, коли люди міряються проблемами, або як ти можеш мене зрозуміти, от там, не знаю, твоя особиста тривога, вона тільки там відносно того, що там банально там Львів обстрілюють раз там в місяць умовно, а там, а я з Харкова, чи я там з Ірпеня, я втратила там дуже багато всього. Як ти можеш там оцінити, як ти можеш розуміти мене, як діяти в таких ситуаціях, коли, ну, навіть з працівниками, коли ми опиняємося в абсолютно геть різних життєвих обставинах, хтось явно там об'єктивно в кращих, там не втратив нікого близького, чи там майна не втратив, чи ще чогось. Як тоді? Ну, дуже таке, ну, актуальне запитання, я б сказала, так, бо зараз це контекстуальне, таке буває. Перш за все, і насправді від цього страждають теж не тільки так, а страждають ті, що з Харкова переїхали, наприклад, чи там в Києві таке було теж певний період, який більш активно так бомбардував. Ось. І, власне, ті ж самі їхні, як це сказати, співмістяни, да? Тобто з того ж міста люди, вони казали, що ну ти інакше ще щось. Ну, перш за все, пам'ятати, що ви вже працюєте як кризовий психолог. Тобто людина на вас відреагує надлишок свого стресу. Можливо, щоб нормалізувати ситуацію, бо ми зараз не говоримо, у нас не тема нашого семінару, власне, кризова, саме кризова психологія більш ширше ми беремо. Але перша стадія в людини це буде шок. Вона триває кілька секунд, кілька хвилин, тире. Ну, найбільше до кількох днів, але це дуже велика рідкість, зазвичай кілька хвилин, тире кілька годин. Далі наступає стадія такої мобілізації, тобто коли люди на адреналіні. Ми згуртовуємося, ми такі сильні, ми не їмо, ми не спимо. Далі, в будь-якому разі, організм не може постійно бути на адреналіні, адреналін колись виснажується, помпа все, так, спустилася. І люди переходять в стадію стресу. З точки зору кризових психологів, справді це найгірша ситуація, хоча там реакції дуже бурні, тут вони самі вредні, тому що людина, я виснажується, і ну, тобто механізми захисту виснажуються культурні, і ми спускаємося на регресивний рівень, тобто той, який якби засвоївся раніше, так, такий більш базовий. І там втрачається власне форма такого спілкування, і людина видає такі більш імпульсивні реакції без цензури. Це означає, перше, що вона в стресі. Друге, що ви працюєте кризовим психологом зараз, тобто вам треба перебазуватися, ким би ви не були, піемом, HR-ом, ще хтось, не на весь час, а на ці 5 хвилин, і не брати це на себе в першу чергу. Візьміть, будь ласка, якусь свою роль, назвіть себе кризовим психологом, або що це відреагують на вас, як на HR-а чи там колегу, але не на вас повністю, вам так легше тут справитися. Бо коли я розумію, що ну, прекрасно, я прекрасно спрацювала як кризовий психолог, я буду в порядку після цього. І ще я подумаю, що це на мене, як на Мар'яну так агресує, то я можу посипатись насправді, так? Тобто це ж на всьому і особистість. Тобто вдягайте цей захисний костюмчик, знаєте, як пожежник заходить в вогонь. Тобто, якщо ви бачите, що горить, ну, підгорає, ну, вдягайте костюм, професійний костюм, роль, вона буде завжди відмежовувати.
І в цей час те, що я говорила, як ми можемо відповісти цій людині, якщо ми навіть не можемо погодитись, бо я би тут не погодилась. Кожен, знаєте, кожного є свій біль. Так. От, і те, що, наприклад, є жертва, це не означає, що ми додатково маємо жертвувати собою, бо жертва стане тільки більше. Так, і ми не можемо погодитися з тим, щоб збільшувати кількість жертв. Навпаки, нам треба збільшувати кількість ресурсів зараз цим українцям. І відповідно ми можемо погодитись з емоціями людини, що їй важко. І можна визнати це і сказати, ти знаєш, справді я навіть не знаю, як в цій ситуації, я тільки можу собі це уявити. І ми таким чином нормалізуємо, що в цій ситуації можуть бути такі гострі реакції. І коли людина, власне, відчує, що ви з нею не боретеся, то з одної сторони вона вивільнить свої емоції, з другої сторони вона, можливо, трошки пізніше, але вона може навіть підійти і сказати, вибач, я погарячкувала. Якщо ж ми допомогли людині, бо через відреагування воно все-таки лишається так здоровішою, то це теж правда. Дякую дуже. Давай рухатися далі.